1242 випадки виявлених інфекційних захворювань, не враховуючи грип та гострі респіраторні інфекції, зокрема й COVID-19, зареєстровано на Закарпатті з початку року. В другому кварталі 2022 року рівень захворюваності збільшився на 30%. Ріст кількості зареєстрованих випадків співпадає з початком активних бойових дій, прибуттям в область великої кількості вимушених переселенців та зняттям карантинних обмежень. Порівнянню з 2021 роком зросла захворюваність на туберкульоз на 27% та вперше виявлені хронічні вірусні гепатити Б і С із 15 до 48 випадків. Підйом захворюваності на кишкові інфекції відбувся в березні і продовжується в квітні. Все пов'язано з потеплінням, ситуація була прогнозована. Щоб не допустити масових спалахів, вдалися до всіх необхідних заходів. Також знизилася завантаженість ковідних ліжок. Було прийнято рішення про їх часткове розгортання, що дозволило нам госпіталізувати хворих на кишкові інфекції, ангіни, гострі респіраторні вірусні інфекції, гострі та хронічні вірусні гепатити. До прикладу, за 6 місяців 2022 року в обласній клінічній інфекційній лікарні проліковано 98 пацієнтів із кишковими інфекціями, 87 із ангінами, 72 з гострими респіраторними хворобами, 8 із гострим гепатитом А та 86 пацієнтів із хронічними гепатитами С плюс Б. На COVID-19 пролікували понад 500 хворих. Частка захворілих серед вимушених переселенців перебувала в межах 30-40%. Кількість випадків кишкових хвороб серед ВПО – 40-50%. Тому при облаштуванні тимчасових пунктів розміщення внутрішньо переміщених осіб особлива увага зверталася на доступ до засобів гігієни, якісної питної води та безпечних харчових продуктів. Серед кишкових інфекцій найбільше зареєстровано гастроентероколітів – 472 випадки. Серед специфічних збудників сальмонельоз виявлено у 32 хворих та дизентерію у 21 пацієнта. Вищий за середній рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції зафіксовано на Березнянщині, Перечинщині, Ужгородщині, зокрема і обласному центрі, Воловеччині та Свалявщині. Кількість зареєстрованих випадків інфекційних захворювань серед дітей також зросла. Поступово змінюється і епідситуація з ковідом. Минулого тижня кількість зареєстрованих випадків збільшилася майже втричі і становить понад 80 випадків. Наразі в лікарнях знаходиться 39 хворих. Із них на сьогодні 18 в обласній клінічній інфекційній лікарні, 5 у місті Мукачеві, 4 в Виноградові, 3 в Віршавській районній лікарні, 3 випадки в Хуській районній, 2 в Ракові, 2 в Берегові, в Берегові 4 і у Тячеві 2. 18 пацієнтів перебувають на кисневій підтримці, один в інтенсивній терапії, ще один помер. Щеплення в умовах війни залишається актуальним. Загальний план вакцинації за 6 місяців поточного року виконано на 31%. Минулого року цей показник становив 26%. Особлива увага спрямована на щеплення від поліоміеліту. Тобто поліо 3 до року отримав 41% діток, тобто це первинний базовий вакцинальний комплекс, це 2 дози ІПВ і 1 доза за ОПВ. У 18 місяців щеплено 40% дітей, котрі підлягали поліо. У 6 років отримали 44% осіб, які підлягали. І найбільш проблематична наразі є група – це дітки 14 років, підлітки, охоплення яких у нас становить тільки 33%. Актуальним залишається щеплення від дифтерії та правця. Охоплення дорослих на рівні 19%. Минулого року показник становив 10%. В цьому напрямку активно працюють лікарі. Первинний вакцинальний комплекс отримало 41%. І ревакцинацію 18 місяців 39%. В 6 років 39%. У 16 років 34%. Щодо вакцинації дорослих, то на минулих брифінгах ми звертали увагу на те, що дуже важливо не забувати про щеплення, адже саме дифтерія, правець, ті дві нозології, охоплення, щеплення від яких потрібно проводити все життя. Тобто кожні 10 років потрібно з'являтися до сімейного лікаря і підтримувати уже сформований імунітет. Позитивний результат щодо рівня вакцинації проти кору. Тобто дітки в рік, котрі підлягали до щеплення,
отримали свою першу дозу у 46%, КПК-2 у 6 років виконано на 62%, тобто ми навіть перевищили цей показник, принцип, який міг би бути на рівні хоча б 50%. Щеплення проти гепатиту С та БЦЖ не є високою, оскільки на початку року був дефіцит вакцин. Наразі це питання вирішено. До кінця року цей показник сподіваються покращити. Якщо ми говоримо про те, які адміністративні території гарно вакцинують, котрі не гарно, то можна виділити, до прикладу, Виноградівські територіальні громади, Баранинську територіальну громаду, де загальний відсоток виконання щеплень є більшим, аніж 50. Більше ніж 40% охоплення досягнуто у міжгірських територіальних громадах Міжгірщини, Рахівщини, а також Вільховецька територіальна громада. Низькі показники залишаються в Солотвинській та Перечинській територіальній громаді. Показники охоплення перебувають в районі 20%. Актуальним залишається щеплення та бустерна дози проти COVID-19. Наразі дві дози отримали майже 380 тисяч закарпатців. Це 39,7% дорослого населення. Бустер отримали 34 тисячі. Це 3,4%. МОЗ України прогнозує черговий підйом рівня захворюваності на COVID-19 восени. Інтенсивність буде залежати від багатьох чинників – ймовірної мутації вірусу та охоплення вакцинації.